День пампуха на електростанції. З вертепом під Коляду ДТЕК Добротвірська ТЕС почастувала працівників свіжими пампушками та гарячим какао. Народився Ісусик, і ми хочемо його прославити і подарувати радість і щастя всім людям, які зараз на роботі важко працюють. На станції роздали більше тисячі пампухів із різними начинками. Дуже все смачно і дуже цікаво, дуже весело, і дуже приємно чути, що наш народ підтримує наші українські традиції. Ми дуже всі задоволені і дуже вдячні за таке свято, що зробили дереса, і ті, що з вертепом прийшли. Є настрій працювати далі. Є. День пампуха на станції вже став традиційним. Влаштовують його тут другий рік поспіль. Щоб ви отримали задоволення, отримали позитивну енергію на сьогоднішній день, на вихідні, які нас чекають.